В Україні знову очікується спекотна погода. У вівторок, 26 липня, стовпчики термометрів піднімуться до плюс 35. Зокрема, потужна спека буде на Закарпатті. В інших західних областях – від плюс 29 до плюс 32 градусів. Спекотно також буде на Одещині та Миколаївщині. Там теж температура повітря буде в межах плюс 29 – плюс 32 градусів. У більшості областей України переважатиме комфортна літня температура повітря у плюс 25, плюс 29 градусів. На Харківщині та Сумщині буде прохолодніше – від плюс 22 до плюс 26 градусів. Також у східній частині України та на Полтавщині пройдуть дощі з грозами. Ввечері опади очікуються на Львівщині, Волині, Рівненщині, в Івано-Франківську, Чернівецькій області та на Закарпатті. У Києві 26 липня опадів не буде, а температура повітря складе плюс 26, плюс 27 градусів. Впродовж всього робочого тижня в більшості регіонів України буде спекотно. Проте на вихідні очікується різке похолодання.